Привіт усім! Мене звати Войтюк Делія. Я вихованка Київської малої академії наук, секції правознавства, відділення філософії та суспільствознавства. Карантин – це не привід відмовлятися від хобі та професійної діяльності. Професійність, інноваційність та компетентність сучасного правознавця надихають мене до наукової діяльності. Тому я провела моніторинг, де визначила 10 найактуальніших запитань у нашому віці та дала на них відповіді. Ну що ж, поїхали? Перше запитання. Ким і коли була написана Перша Конституція України? Перша Конституція була написана у 1710 році Пилипом Орликом. Друге запитання. Коли був укладений збірник податків «Руська правда»? Перший збірник «Руської правди» був укладений Ярославом Мудрим, і датується він між 1016 і 1054 роками. У ньому 17 статей. Існує ще дві редакції «Руської правди», які були укладені пізніше, у 1068 і 1113 роках. Третє запитання. Коли була укладена сучасна українська конституція? Конституція України була укладена 28 червня 1996 року. Четверте запитання. Що ж таке ратифікація? Ратифікація – це процес надання юридичної сили документу. П'яте запитання. Скільки в Україні існує кодексів станом на 2018 рік? Станом на 2018 рік в Україні існує 22 кодекси. Шосте запитання. Який найвищий судовий орган в Україні? Найвищий судовий орган в Україні – Верховний суд України. Сьоме запитання. Що ж таке презумпція невиновності? Особа вважається невинуватою у вчиненні кримінального злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, поки її вину не буде доведено. Восьме запитання. Зі скільки років починається кримінальна відповідальність? Кримінальна відповідальність починається з 14 років. Дев'яте запитання. Коли ж була прийнята Конвенція ООН по правам дитини? Конвенція по правам дитини була прийнята 20 листопада 1989 року. А для вашого саморозвитку – 10 запитання. Відповідь чекаю у коментарях. 10 запитання. Чим відрізняються терміни «обов'язок» і «право»? Моїм девізом завжди є і залишається вислів Леонардо да Вінчі. Навчання ніколи не вичерпає розум, а Київська мала академія наук завжди посприяє цьому. Па-па!